Бізнес з любов'ю. Ну, давай назвемо це так. По Шептицькому можна робити десятки бізнес-кейсів. Він нам дає віру і надію, що і ми можемо. І любов, до речі, теж. Є чітке усвідомлення, що потрібна нова енергія. Потрібно нове лідерство. Шептицький мислив дуже масштабно і амбітно, в нього не було обмежень. Він ніби дивився наскрізь всіх систем. Людям треба давати інструменти, щоб вони могли заробляти, керувати своїм життям. Як людей навчити власне фінансовій грамотності, тому що це виводить їх на свободу. Що в сучасній Україні можна щонайменше об'єднати 100 українців, які от вже 6 років не пересварились, а ведуть спільну додану вартість. Я поможу підприємцю, підприємець виросте, а тоді він повернеться в суспільство. Ті бізнеси, які зараз не будуть думати трошки ширше і відповідальніше за ту екосистему, в якій вони працюють, вони просто будуть програвати конкуренцію і вилітати. Юрко Фелюк змінює обличчя сучасного Івано-Франківська. Він та його команда започаткував багато проєктів, які дають доброго стимулу іншим містам розвиватися в тому ж дусі. Нещодавно Франківськ навіть був визнаний містом номер 1 для ведення бізнесу журналом Forbes Україна. Юрко заснував такий проєкт, як «Тепле місто» та спільноту підприємців. Там працює також ресторан «Урбан 100», радіо «Урбан», Space. Також видаються мікрогранти на підтримку різноманітних проєктів в місті для того, щоб місто ставало комфортніше для життя, зручніше і для того, щоб люди мали стимул жити в Франківську далі. І нам виглядає, що це дуже перегукується з ідеями Шептицького об'єднувати людей і створювати умови для покращення життя на місцях там, де ти є. Юрко, і, можливо, тоді перше питання відразу до тебе. Що для тебе означає Шептицький? Чи пригадуєш ти, коли ти про нього почув? І чи якось твоє сприйняття його змінюється з часом? Так, привіт. Значить, про Шептицького я знаю, звичайно, з дитинства. Це був певний такий теплий образ. Напевно, там схожий до образу, скажімо, Шевченка. І Шептицький – це теж, власне, ім'я, яке я чув і від бабусі, і десь в контекстах. Я просто пам'ятаю, що Шептицький був з нами від дитинства, як якась тепла постать. Так? Безумовно, вперше за все, зв'язок в голові він був з церковною постаттю, відповідно, він був митрополитом, і саме під таким кутом, в першу чергу, принаймні я його для себе сприймав в той час. Але вже коли в свідомому віці, особливо навіть не просто в свідомому віці, а там вже в дорослому віці, коли почав несподівано для себе відкривати, наскільки широко митрополит вів свою діяльність, наскільки в нього було інтересів, наскільки міжсекторально він взаємодіяв, то, власне, тільки тоді для мене вже прийшла така глибша усвідомлена його роль на той час в Україні і тут на Галичині, перш за все. Але я бачу, що насправді ті якісь засадничі речі, які він тоді заклав, вони насправді в суспільстві дотепер мають відбиття. І, можливо, в тому числі якісь певні процеси, які ми почали запускати в Івано-Франківську, вони, власне, мали вже підґрунтя. І тому вони десь підхоплювалися і мали якийсь відгук від суспільства і мали якусь динаміку в розвитку. Свого часу Андрей Шептицький отримав складне завдання від Папи Римського взяти під свою опіку Станіславівську єпархію. Це був чи не такий найбільш депресивний, можна сказати, найбідніший район Австро-Угорщини. І він, мені здається, багато зробив для його розвитку. Він об'їздив ці парафії на конях, всіма поспілкувався. І от зараз в Франківську, чи є якісь такі особливі спогади про його перебування там, чи залишився дух того всього. Послання він писав гуцульською мовою, щоб бути зрозумілим своїй пастві. Однозначно, я можу сказати, що коли ми зараз в якихось своїх процесах і проєктах робимо згадку про митрополита, то завжди є дуже великий відгук з боку суспільства, і це завжди виключно теплий відгук. Тобто я не знаю там жодної людини, яка би ставилась до постаті митрополита інакше, ніж з теплом.
І це така, напевно, дуже виразна риса, яка говорить багато про цю людину і про його постать, зокрема. І теж цікаво, що багато хто з людей навіть досить глибоко якось або взаємодіяли безпосередньо, або тримають пам'ять. Тобто дійсно це абсолютно таке жива історія зараз для дуже багатьох людей. І я думаю, що абсолютно більшість людей, щонайменше, знають про митрополита, а хтось глибше, хтось менше, але такий, як енергетичний егрегор в соціумі, він існує і він дуже добре проявлений. Я вже згадала, що Франківськ не увійшов, а очолив список міст для найбільш комфортних умов для ведення бізнесу. І певним чином ви приклалися до цього, ти, твоя команда. Скажи, будь ласка, який ти бачиш потенціал зараз, далі для Франківська? Як воно може виглядати місто через 10 років? Дивіться, я трошки ставлюсь до цього результату як до певного авансу. Насправді треба ще дуже багато зробити для того, щоб дійсно можна було вважати, що місто дійсно відкрите до інвестиційних якісних проєктів і дійсно, що все у нас там супер круто працює, є над чим працювати. Зокрема, з позитивного, те, що почало відбуватися в місті за останніх, 5, 6, 7 років, це те, що з'явилася соціальна перспектива в очах людей, збільшилась довіра суттєво. І збільшилась взаємодія в трикутнику, перш за все, бізнес, громадянське суспільство, але так само з виходом на ефективний діалог з органами місцевого самоврядування. І, напевно, це певною мірою те, що трохи вирізняє зараз Франківськ від більшості інших українських міст. Але, власне, ці тенденції треба поширювати. Треба, щоб вони були не тільки в якихось там окремих середовищах, а щоб це перетворилось на загальну суспільну цінність. І щоб люди ставали ще відкритішими, щоб люди, власне, прагнули до більшого розвитку. Нам треба піднімати якість і освіти, і мистецьке життя має теж виходити ще на новий рівень, культурне життя в широкому розумінні. І економічний потенціал є над чим працювати над зростанням. Але, безумовно, приємно, що вже певні ці тенденції, вони вже мають якесь відображення, бо надія і віра – це перші такі рушійні сили, які, власне, потім допомагають після того докладених системних зусиллях виходити на певні результати, до яких ми, безумовно, прагнемо. Ти колись сам говорив, що в тебе був вибір, або їхати, або щось робити. Франківською маю на увазі. І зрештою ти мав досвід повернутися з Києва, Тобто ти навіть пробував виїхати, а тоді повернувся, і тоді вирішив, давай спробуємо щось тут таке зробити. Шептицький точно мав, може, навіть ще більше можливостей, будучи графом, маючи прекрасну освіту на той час, його точно мало хто зрозумів, його рішення поїхати і піднімати якусь там Галичину. Скажи, будь ласка, звичайно ж, це він робив через об'єднання, через кооперації, тобто він конкретні механізми застосовував. Що ти бачиш схожого з того, що там робите ви Франківську, і з тим, як працював Шептицький? Це, до речі, класне питання, тому що я усвідомив, що ми за великим рахунком більшість принципів митрополита наслідуємо, причому це робили спочатку неусвідомлено, а зараз я розумію, що, те, про що ми на початку говорили, що, в принципі, ці засади вже в суспільстві були закладені, тому суспільство на це десь реагувало швидше. І не знаю, наскільки би швидко ці принципи спрацювали би в інших містах, в інших країнах. Що ми робимо? Ми об'єднуємо так чи інакше людей і шукаємо якісь економічні сталі моделі. Це теж, власне, що митрополит робив. Ми так само шукаємо міжсекторальну взаємодію. Ми дивимося не тільки в сектор, наприклад, чи економіки і бізнесу, або тільки гуманітарного розвитку, або, я не знаю, якихось інших окремих виділених сфер. Ми дивимося на суспільство як на цілісний організм і шукаємо сфери перетинів, і як можна цей організм в цілому оздоровлювати і робити, щоб він якось швидше розвивався. І для нас так само важлива інклюзивність в цих процесах, для того, щоб не забути когось в цьому всьому. Знаєш, як я кажу, що як в організмі, що важливіше, голова, чи око, чи палець, чи печінка, чи нога.
Все має працювати, все має функціонувати, тоді організм в цілому почувається себе добре. Так само от і соціум, і мікроорганізм там, чи місто. І ці речі я точно щитую дуже чітко у митрополита, і коли я, власне, прочитав, як він робив, наскільки він грандіозно мислив, наскільки він масштабно мислив, і, власне, міжсекторально, і в нього було служіння абсолютно в цьому всьому. Да? Тобто візійне, перш за все, воно було основою мотивації його руху, ну так, як я це щитую. То, власне, після того стало трошки легше рухатись. Тобто ти розумієш, що те, що ми там намагаємося робити, воно не є вже настільки утопічним, тому що там, ну, якщо такі люди це робили і навіть якісь були успіхи, то може і в нас щось трошки там може теж получатись. І це додає сили в русі. Ну, тим більше, я думаю, що він працював ще в складніший час, ніж ми, тому що нам завжди так здається, що нам так складно, але якщо подивитися, в яких умовах працював він і що тоді робилось на цій території, це справді, що він нам дає віру і надію, що і ми можемо. І любов, до речі, теж. Ну, напевно, такий чи не найуспішніший приклад об'єднання, який вдався в Франківську, це «Тепле місто», організація, але, власне, об'єднання бізнесу, людей, які заінвестували в те, щоб місто стало кращим. І зараз я знаю, що ви шукаєте нового керівника для платформи. Ти, я так розумію, хочеш зосередитись на інших проєктах. Як ця людина має виглядати і як далі би розвивалося це? Кожна організація є якісь свої цикли розвитку, так? І, відповідно, лідерство – це теж завжди важливо. І я був засновником і лідером організації на старті, але для нас якраз теж було дуже важливо створювати інституційність і правонаступність, бо інакше це все спалахи, які потім так само швидко гаснуть. І тут знову можемо робити референс до постаті митрополита, тому що він вибудовував саме інститути, так? І йому вдалося передати лідерство після закінчення своєї активної роботи. І у нас вже прийшов цикл, там вже скоро 7 років від початку цих всіх ініціатив, і ми реалізували спільно понад 400 проєктів в напрямах освіта, мистецтва, нова економіка, урбаністика, спорт, екологія, енергоефективність, стала мобільність, нові медіа, соцпідприємництво і так далі. І більшість цих програм вони вже відпочкувались в свої незалежні інституції, це якісь громадські організації, деякі бізнеси, соціально відповідальні бізнеси. І є чітке усвідомлення, що потрібна нова енергія. Потрібно нове лідерство для того, щоб організація вона росла, зараз якесь переосмислення і пішла знову в якусь нову хвилю розвитку. І це може бути щось нове, воно може бути по-іншому. Однозначно, що цінності мають бути збережені, але тип лідерства, амбіції, відверто навіть не знаю, які вони будуть. Це буде теж певною мірою залежати і від тої постаті, яка прийде, і це певна навіть інтрига. Мені буде дуже цікаво спостерігати, як вона буде розвивати вже після мене. А я не відходжу різко, я буду збоку і створювати, звичайно, підтримку, і не можна різкі такі переходи робити. Але точно моя задача буде тільки створювати вже підтримку, але не втрачатись, власне, в те, як воно має рухатись. А особисто я зараз повністю сконцентрований на проєкті «Промприлад реновація», тому що це найамбітніший проєкт з тих, які народжувалися, власне, на платформі «Тепле місто». І там він потребує всіх ресурсів моїх зараз саме в тому напрямі. Я думаю, що теж багато перегукується з Шептицьким, тому що питання наступництва, як він собі обрав наступника, про це теж багато ходить історії. Чому саме це був Йосип Сліпий, не найбільш очевидна фігура на той час, але сталість організації була на першому місці для Шептицького. І стиль лідерства помінявся кардинально, правда ж? Так. Але Шептицький передбачив, що саме ця постать найкраще проведе організацію через всі виклики. Ти згадав, що Шептицький мислив дуже масштабно і амбітно, і це правда, якісь там нафтові вишки десь, якийсь острів, ще щось. Тобто в нього не було обмежень, масштабу, і не було ніяких тих комплексів, що ми тут з Галичини не можемо собі дозволити щось, чи замахнутися на щось більше. І мені виглядає проєкт «Промприлад» такий, в Франківську, в не дуже великому місті, і такий масштабний.
проект, який потребує, безумовно, залучення багатьох людей та зараження цією ідеєю, збору інвестицій. Які там зараз у вас справи, які основні виклики, чи навпаки, які досягнення, і куди далі це все йде? Проект рухається динамічно. Ми прийшли, напевно, найскладнішу фазу. Вона була пов'язана з минулим роком і з процесом власне, збору критичного об'єму інвестицій для викупу заводу. Зараз ми вже повністю власники об'єкту нерухомості в центрі Івано-Франківська. Це 2 гектари землі з загальним масштаб проекту майже 40 тисяч квадратних метрів. Інноваційну інфраструктуру, яку ми поступово, власне, розвиваємо. Зараз реконструйовано перших 6200 квадратних метрів з цих площ. Там функціонує вже 23 різних оператори, тобто це і бізнеси, і громадські організації, і офіс інвестиційного відділу Івано-Франківської міської ради до нас переїхав. Вони теж функціонують. Це теж такий прецедент, як міжсекторальність, це і на фізичному рівні теж запускається. І це дає ефект для загального розвитку в місті. І зараз ми вже залучили сумарно різних капіталів порядка 6,5 мільйонів доларів, а загальний об'єм інвестиційного проєкту – це 28 мільйонів доларів. І, відповідно, спільно, власне, з партнерами ми зараз далі в активній фазі і залучення наступних інвестицій, і запуску вже активного будівництва наступних черг. І до кінця 2023 року ми маємо поетапно повністю проєкт збудувати, запустити його в повному масштабі. Там буде багато різних складних функцій, таких як Makerspace, інкубатори, акселератори, бізнес-школа обов'язково. Різні подієві майданчики, R&D, ну і, звичайно, там офіси інноваційних компаній, мистецькі проекти, урбаністичні проекти. І загалом задача цього проекту дійсно остаточно перезапустити місто з пострадянських контекстів у сучасні, з'єднати його з глобальними ринками в усіх відношеннях, не тільки економічних, але й культурному, освітньому і так далі. І, власне, створити потенціал для самореалізації талантів на місцях, для того, щоб люди не виїжджали, для того, щоб вони могли себе реалізувати в тому місці, в якому вони народилися, яке вони люблять, і вони би хотіли тут залишатися. Шептицький був великим акціонером гіпотечного банку, який, власне, був покликаний, ти згадав про те, що людям треба давати інструменти, щоб вони могли заробляти, керувати своїм життям, і в такий спосіб теж розвивати середовище. Гіпотечний банк якраз роздавав невеликі кредити малим підприємцям і підприємицям теж, для того, щоб вони могли стати господарями свого життя, створювати робочі місця і так далі. Схожий принцип у вас, Urban 100, 100 людей по $1000. Ніби для підприємця, ти вже тоді мав ряд ресторанів, це не є надзвичайно велика цифра, $100 000. І замість того, щоб робити це самостійно, ти зібрав цих 100 людей. Чому в такий спосіб? Ну так, дійсно. Тобто, в принципі, набагато простіше було б там десь вкласти самому, і це одна транзакція, і ти нікому нічого не маєш пояснювати. Але якраз і логіка цього проєкту була натреновування суспільства на взаємодії. І це дуже непросто, одразу скажу. Тобто, тому що люди, звичайно, в пострадянському суспільстві вони мають презумпцію недовіри. Але ми якраз розуміли, що нам треба якимось чином цю довіру почати натреновувати. І тому це був такий певний і експеримент з одного боку, і тест на те, наскільки ми здатні все-таки взаємодіяти, об'єднувати зусилля і видавати спільну додану вартість. Ну і от успішна робота Urban Space 100 протягом вже 6 років показує, що воно працює, що в сучасній Україні можна щонайменше об'єднати 100 українців, які от вже 6 років не пересварились, а видають спільну додану вартість. І, власне, ми в цьому побачили колосальний ефект. І промприлад вже теж певною мірою народився як завдяки доказовій базі, що це можливо. В промприладі зараз понад 500-504, якщо не помиляюсь, станом на сьогодні співінвестора, і буде більше. І, власне, там ми даємо ще трошки глибшу таку історію в тому плані, що ми повертаємо можливість людям приймати участь на рівні
персональної власності. Бо в Урбані це donation, тобто це безповоротно, люди вклали по $1000, подарували, і вони не розраховують на повернення якихось там дивідендів. То в Промприладі трошки по-іншому. Там 70/30. 70% проєкту належить співінвесторам, 30% внутрішній благодійний фонд. Цей благодійний фонд потім фінансує внутрішні різні розвиткові програми, освітні, мистецькі, інкубатори, акселератори, там розвиток малого середнього бізнесу. Але 70% повертається в вигляді дивідендів. Таким чином тут комплексно вирішуються і економічні задачі, і спільні розвиткові задачі одночасно. І тут уже в людей виникає інтерес такий здвоєний. З одного боку, вони розуміють, що вони доєднуються до дуже важливого там двигуна розвитку свого регіону. З іншого боку, там є і моя теж якась, мій інтерес, мій якийсь потенційний добробут. Звідси виникає якась підзвітність, вимогливість, вникання. Тобто, а мені важливо зрозуміти, як все функціонує, як воно взаємодіє. І відповідає спільна відповідальність за великим рахунком. Тобто ми створили публічне підприємство нового типу, але яке формує навколо себе оце ком'юніті відповідальних, соціально відповідальних людей, але які в тому так само мають свій і матеріальний інтерес. І це абсолютно нормально. І воно все нерозривно. І в цьому плані мені здається, митрополит теж десь в цей бік працював. Мені здається, що дуже схоже, тому що навіть ці кредити, які вони видавали бізнесам, мені здається, що митрополит наголошував на тому, чи там, не знаю, надихав людей, щоб частка все-таки поверталася потім в ці фонди, які підтримували митців, які підтримували сиріт і так далі. Тобто він це все завжди теж робив з такою дальшою метою, що я поможу підприємцю, підприємець виросте, а тоді він повернеться в суспільство. І це дуже перегукується, мені здається. Погоджуюсь. А як тоді ще, на твою думку, як ти бачиш цей, можливо, тренд в суспільстві, чи оця частина, що буде якась користь додаткова створена, крім того, що я поверну свої дивіденди, чи це вже є запитом? Чи ми ще це тільки чи це ще треба тільки формувати? Я б навіть сказав, що це насправді вже стає вимогою часу. Просто вона або усвідомлена, або не до кінця ще усвідомлена. Ми не знали, що наш проект називається відноситься до сфери імпакт-інвестування. Нам пояснили це в Стенфорді, коли ми там випадково познайомились з частиною професури. І вони пояснили про те, що зараз сучасні фонди, навіть венчурні, класичні фонди, вони до оцінки обов'язкової бізнесу, це ліквідність, повернення на капітал і ризики, вони додають імпакт як обов'язковий компонент. І вони пояснюють, що ті бізнеси, які зараз не будуть думати трошки ширше і відповідальніше за ту екосистему, в якій вони працюють, а вирішувати в тому числі якісь суспільні задачі на тій території, які вони працюють, вони просто будуть програвати конкуренцію і вилітати. Люди зараз мають запит на імпакт, на оцей якийсь позитивний вплив. Подивіться, навіть такий простий приклад. Його, звичайно, треба аналізувати під комплексом параметрів, але тим не менш. Тесла, яка зараз коштує більше, ніж весь разом взятий німецький автопром. І один з факторів, крім того, що там є інструмент фондового ринку і там певний хайп, але тим не менше, один з найважливіших параметрів – це, власне, велика візія, місія, тому що підприємець Ілон Маск говорить в першу чергу, що він хоче змінити планету, що він хоче врятувати людство, що він хоче, власне, врятувати планету від забруднення, зробити екологічно і так далі, і люди за цим йдуть. І Тесла, якщо оцінювати з точки зору економічних параметрів, вона програє, поки що машинам з двигунами внутрішнього спалювання за економічним параметром. Тобто вигідніше економічно купити все-таки типову машину, ніж Теслу. Але Тесла зараз це найдорожчий бренд в світі. Тому це дійсно, я переконаний, що це must have. Це те, що рано чи пізно прийде як усвідомлення для всіх бізнесів, які просто захочуть залишитись на ринку. І друге, це ще й приємно і вигідно в результаті, тому що це добре, я не знаю, напевне, мені точно приємніше жити, коли я розумію, що я роблю швидше якусь добру справу, ніж я роблю якусь таку собі справу, а потім шукаю, де відбілитись, так? Просто парадигма теж, вона зміщується в цю сторону природньо. Тому
З одного боку, ми одні з перших, хто на ринку настільки явно про це говорить і роблять, да? Тому що 70/30 у нас чітко, 30% в проєкті це, це прямий соціальний ефект. Хоча насправді і цих 70% теж, тому що ми підбираємо ціннісний бізнес, який розуміє, що таке екосистема, чому важливо бути разом, чому важливо бути відкритими і обмінюватись якимись здобутками, знаннями і так далі, бо від цього ми всі швидше виграємо. Вірю, що зараз це стане трендом, і Україна насправді може бути одним з трендсеттерів навіть. І це може бути та зона, в якій ми можемо навіть показувати західному світу якісь певні role models. Тому що в нас на внутрішньому душевному, духовному рівні до цього є відкритість. Ми завжди були такі трохи, з відкритою душею. З відкритою душею. Тобто, то, що каже, що в західному світі вже трошки там капіталізм, він там, понизив цю планку відкритості, душевності і так далі, тобто дуже все вже там прагматично, то в нас ця прагматика, вона трошки почала з'являтись, але її душевність, мені здається, в наша не зникла. Тому ми можемо дуже класно цю комбінацію відпрацьовувати і пропонувати як модель світові. Бізнес з любов'ю. Давай назвемо це так. А які би основні такі, що найбільше тобі відгукується, якщо б ти так міг сформулювати коротко, те, що якісь його принципи чи засади, які такі дуже твої. Перше, напевно, ми там говорили про віру, надію, а ще давай трошки про любов. Мені здається, що ним рухала саме любов, і це оце таке безумовне тепло, з яким згадують практично всі люди, які про митрополита так чи інакше згадують. Мені здається, що це таке засадниче номер один. Тобто це служіння, це мотивація дійсно не їхати там де легше і краще, а з відповідальністю і з любов'ю до тих людей, тої території, де ми живемо. Оце, мені здається, первинно. Далі це його, звичайно, широта погляду, комплексність погляду, інклюзивність погляду. Він ніби дивився наскрізь всіх систем, тобто він не дивився тільки в одну якусь проблему, він дивився як на комплекс і розумів, що лікувати треба, для того, щоб полікувати щось, що не подобається, треба дивитись, як воно все взаємодіє між собою. Відповідно, міжсекторальність, вихід на економічне самозабезпечення і пошук інструментів, як людей навчити, власне, фінансової грамотності, тому що це виводить їх на свободу, це їх вивільняє. І це не просто бізнес, в якому хтось наживається на комусь. Ні, це якраз про відповідальність до свого життя, до управління своїми потенціалами, до розкриття потенціалів. Він, власне, дуже сильно вкладався речі в освіту, в культуру і в економіку, зокрема. І мені подобається це поєднання, як він, наскільки він комплексно на ці всі речі дивився, і як він це, знову ж таки, нерозривно поєднував з вірою, з церквою, і воно було дуже органічно все разом. І це, по суті, унікально, тому що таких прикладів в світовій історії не так багато, а в нас такий приклад є в нашій сучасній українській історії. І, безумовно, треба розкривати цю постать чим ширше і показувати, наскільки круто він діяв. І розбирати, тобто по Шептицькому можна робити десятки бізнес-кейсів. І не тільки бізнес, гуманітарних кейсів, я не знаю, різних. І він того вартує, і ми того вартуємо, щоб вивчати глибше і, спираючись на наш історичний український досвід, розбудовувати і країну, і наші міста, і наші середовища так, щоб тут було якось і класно жити, і гордість виникає тоді за це все.